Урок патріотизму «Величне ім'я захисник України» провели у дитячій книгозбірні для учнів 5-х та 4-х класів школи номер 11. Діти завітали на захід разом з класними керівниками та шкільним бібліотекарем Ларисою Пройден. Захід присвятили непереможним мужнім людям, українським воїнам. На зустріч із школярами до бібліотеки прийшли почесні гості – захисники Олександр Шавкун, Олександр Козак та Володимир Маєтний. Запрошені розповіли дітям про важливість професії військовослужбовця. Хто з вас розуміє слово «незалежність»? Незалежність – це коли ти можеш бути вільним у своїх бажаннях. І ще? Незалежність – це коли ти можеш не виконувати, що тобі скажуть, а ти можеш сам думати і сам робити, що ти хочеш. Наша незалежність наступила в 91-му році, після того, як розвалився Радянський Союз. І вона нам далася дуже легко. Ми не розуміли ціну цієї незалежності. Ми думали, що так воно і повинно бути. Країна повинна бути незалежна. А в 2014 році, а потім і повномасштабно в 2022, ми зрозуміли, якою ціною вона дається, ця незалежність. Я з Донецької області. Для мене війна ще почалась в 2014, що саме таке бігати. Толком і не заморачувався над цим. Школу закінчив, одразу пішов в армію. По контрактній службі. Найтяжче це якраз воно є морально все. Фізично ще ладно, поспав, віддихнув, там поїв, коли вийшов. А морально людина швидко заморюється. Найбільше, що там потрібно, це якраз такий підтримка майбутнє покоління. Більше таких собраній, так сказати, більше підтримки для військових. Багато хто каже, що мова. Ну, не впливає. На російській я там розмовляю, чи на українській, ні. Це дуже багато важить. Бо навіть там, що в книжці, що в фільмі, там звучала фраза, що не час і не місце звучати цій мові. Тому вивчайте літературу, вивчайте історію, намагайтеся все тільки українською. Бо багато із вас все одно дивиться тіктоки, мультики, і все воно, на жаль, ще на превеликий жаль, дуже йдеться на російській. І знайте, що ваша підтримка – це дуже важливо для всіх воїнів, для держави і всього. І ви – наше майбутнє, ваша нація. Головне, щоб ви не забували, що у нас є такий сусід. І дітям розказали. Своїм дітям. Щоб це передавалось, тому що ви станете дорослими, і там хтось забуде, хтось то. І щоб не було опять нашої дружби, бо з цими людьми, дружити не можна. Діти, в свою чергу, підготували для гостей пісенні, вітання і щирі віршовані рядки про Україну. Дякую, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, насміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, мілі, упевнені та незрів'яні. Щире вам дякую, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віри безмежно, будемо вільні ми і незалежні. Школярі передали воїнам малюнки та обереги, які старанно виготовили заздалегідь. З дитячих вуст звучали слова вдячності та підтримки, побажання стійкості, витримки та перемоги у боротьбі з ворогом. Подарувати від імені дітей такі обереги на пам'ять вам, які вас будуть захищати, оберігати, і щоб ви пам'ятали про 11-ту школу. Знаєте, сьогодні дуже така тема, звичайно, вона тяжка. Ми не можемо це говорити з посмішкою, але хочеться, користуючись нагодою, сказати вам велике спасибі за те, що ви робите. Завдяки вам, шановні, ми сидимо тут. Завдяки вам ми навчаємось, завдяки вам ми спимо спокійно і читаємо книжки. І сьогодні ми вам з великою вдячністю хочемо показати оцей жест. Ми хочемо сказати, що ми як матері
Ми молимось за вас усіх. Хай вас Господь оберігає. Хай ваші сім'ї і ми разом з ними віримо в те, що Україна переможе, а це так і буде, ми впевнені в цьому. І бажаємо вам міцного здоров'я, сил, терпіння, наснаги. І мрія у нас з вами тільки одна – перемога.